Українська ледь не щодня збагачується новими словами іншомовного походження. Географічні назви давно закріплені в мові, втім і досі в них помиляються. Тому сьогодні саме про топоніми іншомовного походження. Що потрібно знати, щоб не оконфузитися в найнепотрібніший момент? Це освітній проєкт про мову. Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Почнемо з поширених помилок у назвах країн. Чи змогли українці їх відшукати та виправити? Подивимось. Великобританія. Правильно казати чи ні? Великобританія? Ну, мабуть, так. Арменія чи Вірменія? Вірменія. Білорусія. Правильно так казати чи ні? Білорусь, правильно. Турція. Чи правильно так казати? Чи якось по-іншому? Турція, ні, Туреччина. Венгрія. Можна так казати чи ні? Угорщина. Киргизія. Можна так казати чи ні? Так. Отож, почнемо з Великої Британії. Назва цієї країни складається з двох слів. Не варто її називати Великобританією. Це росіянізм. А ми ж маємо добряче пам'ятати, що сміттю з російської в нашій мові місця немає. Такої країни, як Арменія, в нашій географії теж немає, бо вона зветься Вірменією. І хоч ми любимо планувати відпустку в Турції, втім, про це теж варто забути. Поїдемо відпочивати до Туреччини. Зауважу, що українці так часто використовують у повсякденному мовленні неправильний варіант, що інколи він прослизає навіть у рекламу туристичних компаній чи повідомлення ЗМІ. Не втомлюсь повторювати, що лише постійна практика допоможе збагатити мову правильними конструкціями. Молдавія, Румунія, Польща та Венгрія. Сусідок нашої країни соромно не знати, адже спільні кордони ми маємо з Молдовою, Румунією, Польщею та Угорщиною. Прибалтика або ж країни Прибалтики. Ніби нічого й не насторожує в цих словах чи їхніх сполученнях. Це назви, до яких точно звикли наші батьки. Але це найменування ще з радянщини. Вони мають москвоцентричну орієнтацію, імперіалістичний погляд російської держави на свою околицю, що позбавлена політичної суб'єктності. Тому Прибалтику замініть на країни Балтії, щоби ще й на мовному рівні вгамувати апетити агресора. У деяких топонімах українці люблять вдаватися до спрощення або скорочення там, де цього не потрібно. Наприклад, можна почути Азербайджан чи Азербайджан, але єдино правильний варіант – Азербайджан. А тепер до Киргизії. Чи все ж Киргизстану? І знову, тут російський слід. Ця країна досить довго була заручницею окупації Ерефії. І перша назва – відлуння тих часів. Та відколи вона перестала бути імперським регіоном і стала самостійною державою, правильно її називати Киргизстан. Цікава й ситуація з найменуваннями Голландія і Нідерланди. Обидва слова мають право на існування, але нині вони не синоніми. Із 2020 року ця країна на офіційному рівні відмовилася від найменування Голландія. Тому єдиний правильний варіант – Нідерланди. Але поняття Голландія має право на існування, коли ми говоримо про історичну область на заході Нідерландів. Місто мрії для мільйонів мандрівників – Дубай. Впевнена, що часто ви бачили такі блискавичні заголовки. І, власне, помиляються з цим топонімом теж доволі часто. Назву Дубаї ми забуваємо, хай як до неї і не звикли. Дубай – місто в ОАЕ та адміністративний центр одноіменного емірату. Це іменник чоловічого роду. Таке непорозуміння виникло внаслідок транслітерації англійської назви міста. Форму Дубаї ми можемо використовувати лише в тому випадку, якщо мовимо про місцевий відмінок цього слова. У назві столиці Австрії теж часто помиляються. Місто треба називати Віднем, а не Віною. А як же поєднувати географічні назви з іншими словами? Чи змогли українці дібрати прикметники правильного роду до невідмінюваних топонімів, перевіряли наші кореспонденти. Висока чи високий Айпетрі? Гора, значить, вона. Тобто? Висока.
Борнео таємничий чи таємниче? Борнео? Мабуть, таємниче буде. Онтаріо глибокий чи глибокий? Не знаю. Ну, а на вашу думку? Глибокий. А скажіть, Гаїті теплий, тепла, тепле чи теплі? Гаїті острів теплий. Привітне чи привітний Батумі? Привітний, мабуть. Чимало географічних назв іншомовного походження незмінні. Тобто в усіх відмінках зберігають ту саму форму, що й у називному. Як же бути в такому випадку? Насправді все просто. Всього лиш треба визначити, що означає це найменування. Наприклад, Тбілісі – це місто. Отже, це воно – красиве, привітне чи далеке Тбілісі. Айпетрі – гора. Або ж вершина. Отож, цей іменник буде жіночого роду. Зовсім скоро ми піднімемося на високу Айпетрі. А от Борнео – це острів, отож, третій за величиною. Борнео буде в нас у чоловічому роді. Щодня ми маємо вчити і пізнавати не лише своє, а й цікавитися чужим. Адже що більше знаєш, то більше можеш. Звісно, це не все, чим ми хотіли з вами поділитися. Тому дивіться освітній проєкт про мову. Зустрінемось!